Подожди, ну як? Хто без них? Я не хочу йому ставати, бо я його не знаю. Він стоїть, як на таможні, стоїть із катафотом, спиняє. Нас спиняють гаїшники, ми стаємо. І то вони нас спиняють без аварійної ситуації. Я зараз починаю від це виїжджати, примерно. Він починає тут прийти мені під колесо, я не замічаю, бо я дивлюся в праве зеркало, щоб не виїхати на бордюр. Я його нечайно ударяю. Ламаю йому руку. Случайно. То за це будете відповідати перед законом. Хорошо. Він нарушає правила дорожнього движення. Ви розумієте це чи не розумієте? Є представители ГАИ. Підходить до автомобіля. То нехай йде на трасу і зупиняє там. Хай йде на трасу зараз. Чи тут став? Там є тисяча машин, нехай йде туди зупиняє. Хай до кожного підходить, стукає у двері. А це наша справа. Ви не будете нам говорити, де нам справа. Ну, а що я должен ставати гражданській машині, непонятно, хто там сидить. Якщо ви рахуєте, що не потрібно ставати, не ставайте. О, ви чули фізичну? Все, людина сказала. Я вибачаюся, будь ласка, на...